Маленькі герої українського життя, Зая та Котя, вже багатьом полюбилися і знають їх по тим цікавим історіям, про які говорить їхня авторка Леся Бельдій, сьогодні в нашій студії, ілюстраторка, дизайнерка, звичайно ж, художниця, яка створює ці всі історії. Як же вони живуть без світла? Чим займаються? Як проходить їхній кожен день? І чи ховаються вони взагалі від обстрілів? Про все це в кожній історії ми дізнаємось і завжди радіємо. Знаємо, що вони попереду, вони знають, чим будуть займатися і яка буде наступна їхня дія. Отож, такі прогресивні Зая та Котя. І Леся сьогодні в нашій студії. Дуже рада, що ви прийшли до нас. І, звичайно ж, прийшли з новими вже історіями, з новими листівками. Ми сьогодні про них поговоримо і їх покажемо. Так, Зая і Котя залишилися у Дніпрі, як усі пересічні дніпряни. Усе це переживають, переживають блокаут, переживають оце вимкнення світла. Роблять ті справи, які от наразі на часу. Влітку займалися консервацією, на це теж випустили, листівка була така тематична. Потім дуже раділи нашим успіхам, нашого ЗСУ переставляли, відмічали визволені пункти на карті, на мапі України. Дуже раділи, коли можна було дивитись на красиве, як горів мост. Це зранку треба, це було таке приємне видовище. До ранішньої кави такий додаток був приємний, як усім нам. А зараз в них така дуже цікава фаза. Осіння депресія, осіння паніка. Осіння таки, депресія на них вплинула. Так, вплинула, вона накрила. І як вони борються, справа в тому, що їх двоє, то одного, то другий на цих гойдалках вони один одного якось підтримують. Леся, мені здається, вже можна мультфільм складати. Да. Як ви? Чи думали ви про те, щоб можна було їх оживити? Є, думаю, намагаюсь вивчати додаткові програми, щоб робити цей мультфільм, щоб робити анімацію. А ви ще сама можете думати про це? Так, якісь сценарії пишу, але інколи відволікаюсь. Поки що готов календарь на 23-й рік з Заєю Котєю. Завтра буду його презентувати. Приходьте на зустріч зі мною, з Заєю Котєю, з календарем на 23-й рік. Я можу, так? Да? Звичайно, так. У нас це подія в місті, тому що дуже полюбилися вже ці герої. І вони стали справді символом таким української незламності. Вони знають, що треба робити. Вони переживають кожну подію, переживають особливо. Дуже натхненні такі. І, звичайно ж, тут, якщо все це буде в одному календарі, то всі зможуть кожного місяця насолоджуватися, як же Зая з Котєю живуть. В календарі буде зовсім нові малюнки, яких я ще не викладала, бо це будуть малюнки, присвячені 23-му року. Я гадаю, що це буде рік наших переможних справ. Це будуть справи, які будуть пов'язані з нашою перемогою. І кожен місяць це буде якась нова справа. Я гадаю, що весною будемо відбудовувати, заново засаджати нові ліси, нові квіти. Влітку ми будемо все ж таки у Бердянську, у Кирилівці відпочивати. Да, гадаю, що це все буде. Це будемо ловити там медуз, кукурузу, пахлаву. Щось я так навіть не думала, що я так скучу за Кирилівкою. Ой, ви знаєте, Лесю, це справді зараз такий біль наших українців усіх. Так, звичайно, що усі хвилюються, переживають, але сильні, йдемо вперед, ні в якому разі немає ніяких розпачів, нічого. Ми знаємо, що треба робити. Так? Кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті. Отак. Тільки так можемо ми вистояти і пережити усі ті негаразди, які з нами стаються. А Зая і Котя, вони просто легкі, так, незважаючи на те, що в них депресія, є така у вас серія, там написано «Без паніки». Так, да, це нова серія. Все з життя, все як оце життя, як почалося оце затемнення, відключення води, відключення світла. Але є друзі,
є взаємопоміч. Я дуже вдячна друзям, які підтримують, дають можливість зарядити гаджети, дають можливість діляться водою, діляться кавою, діляться своїм якимось теплом. І це в нас підтримує. Ось так, найтемніша ніч перед світанком. Ось вона. Да, і це дійсно правда. Тобто, якщо зараз вам здається, що ну це вже все, ні, маятник хитнеться у світлу сторону. Трошки треба почекати, трошки пережити цей час. І це дійсно от сьогодні усе, як я вчора була в розпачі зовсім, але сьогодні вже зовсім нічого, зібрано. Водичка, да. Вже де в кого є, да. Світло теж. Да, тому була змога вмитися. Так, нічого. Да. І знаєте, якщо ми і трошки і фантазію свою підключимо, то от тільки що ми говорили і про їжу, про те, що у нас достатньо є і овочі, і всього, що можна їсти, навіть в сирому вигляді, то чому би ні? Да. Тобто можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Так, а що у нас тут? Ага, а що тут у нас? Ну, без паніки може... серія. Да, це серія без паніки. Якщо ви відчуваєте, що ваша кукуха кудись від'їхала, то не треба, ну, краще гідно її провести і потім чекати, вона повернеться. Ну, будемо сподіватися, що ненадовго, якщо буде повертатися. Вона повернеться, не хвилюйтесь. Так. Теж, да, це з власного досвіду, можемо сказати, що... Ні, її треба просто, знаєте, на інший бік перелаштувати. Я думаю, так, можливо. Да, так, ну... Хто як, в кожного свої рецепти. У Заї і Коті такі, бачите, трошки відправили, потім, да, потім чекають. Да, так, так що таке. Класні, дуже влучні роботи, ну це осінній такий... Це Котя як усяка кішка, ну, вона, коли вона хвилюється, вона лізе кудись, дереться на дерево. Ну, ну це теж така історія з життя, бо на нас, у нашому під'їзді на дерево вилізла кішка, і незважаючи на сирену, на обстріли, увесь наш двір бігав, цю кішку знімав, тільки ми її зняли всім двором, з дітьми, з жінками, з стрімянкою якось тягнули, зняли її, вона побіжала вже на інше дерево, ну, плюнули. Ну, може їй подобається лазити по деревам, а ви оце так хотіли її всі рятувати. Може, вона навпаки волала, що не знімайте мене, я тут посиджу трошки. Mm-hmm. А ми оце зі своєю добротою лізли там усім подвір'ям. Але ж ми бачимо, що зайчик починає збирати листя. Підгорнув, так? Він підгорнув. Він у формі сердечка, так, дуже романтично, щоб якщо що, то вона впала. Нехай паде гарно. М'які обійма, да. Класні, які вони один за одним, так, і дбають один про одного, і це класно. Їхня консервація, так, дивимось. Ну, консервація, ось. Взагалі, я вважаю, це найкращий подарунок в цьому сезоні. Це треба от якраз оце, через декілька тижнів почнеться подарункова істерія. Я гадаю, що найкращий подарунок в цьому році – це консервація. Собственноручно зроблено, власноруч. Це... Багато хто ідея, да. Таку відкладав так, взагалі, ну, от консервування і те, що можна було би зробити так, то цього року повернулися, да, до рецептів, да. Познаходили і почали цим займатися. Ось так. Ну, да, як бабушка казала, ти казала, нашо воно все, а вона така, ага. А ось воно і знадобиться. Да, тим більше, воно. Можливо, і, ну, я впевнена, у них дуже це смачно вийшло, так, вже можна відкривати їсти. До речі, в кого там консервації, які є, вже зараз ближче до зими, так, вже можна це насолоджуватись. Гусак. Це гусак, якого вони навесні врятували від фуагри, вони його викохали, випликали, і він зараз на бойовому завданні. Гусак, угу. Да. Летить. Да. Він зараз на бойовому завданні, потужний такий парубок зробився. Класний такий. А подивіться, які вони задоволені. Вони ж так його добре тримають. Ну, тобто, ну, вони його відпускають у велике бойове життя. Він такий зараз екіпірований зовсім. Класний. Тобто, якщо була листівка навесні, як вони його рятували, то ось уже влітку листівка, як гусак, вже готовий до бою. Так, що у нас тут ще таке? А це дуже цікава історія про насіння. Якщо пам'ятаєте, була така історія, як жінка роздавала насіння по карманам. Так, щоб проростало. Ну, от, да, так що в серпні зібрали соняхи з того насіння, так що то насіння було
роздане не зря. Так, ось ми бачимо, і там бачимо, що да. і поля позаду. Да. Леся, у вас настільки влучно намальовані кожна з цих історій, ну все там, там погляд, і котика, і заї, і коті, і як вони дивляться, і чим вони займаються, і що вони роблять. І це взагалі, знаєте, історія з нашого українського життя, і те, про що взагалі українці мріють, те, чим вони живуть зараз, як вони переживають ту чи іншу ситуацію. І це все от в таких, ну, можна було би назвати комікси, так? Але тут, мені здається, просто більше як ілюстрації, мабуть. Ну, щоб це була повна, така повноцінна книжка коміксів, треба трошки її зібрати, я над цим працюю. Гадаю, що у наступному році, це в планах, я її все ж таки зберу, ці комікси. Це була листівка вітання нашим хлопцям з ЗСУ. Ось вони прийшли, бачите, і вже з подаруночками, так? Так, да, і вітають. Це якраз були оці жовтневі події, листопадові визволяли. Це вітання хлопцям з ЗСУ. Чудово, чудово теж. І бачимо, що і солдат такий в нього погляд щирий такий, відвертий, чистий, да. молодий такий хлопець. Молодий так, хлопець, і вони на нього так ще знизу з дивляться. З надією, з подякою. Ну, як ми на них дивимося? Звичайно, так, чудово. Лесь, ви настільки тонко відчуваєте усе, що, мені здається, в мультфільмові якраз теж будуть усі ці моменти враховані, і ми ще, може, і побачимо. Я дуже на це сподіваюся. Трошки треба мені часу, і сподіваюся, що це буде. Угу. Ну, а це, як почалися такі швидкі події на юг, на півдні у нас. Та, з визволенням. Да, з визволенням, да, з визволенням півдня, з визволенням Харкова. І вони не встигали відмічати пункти. Ну, дуже такий радісний клопіт. Ось вони позначають на мапі міста. Ми бачимо, що там, де червоне було, воно проходить да. і стають з нашими прапорами. Вже бачимо населені пункти. Ось так Зая з Котєю теж в тій події активно беруть участь. Так, ну а це те, що ви це вже красиво казали. Є. Це да, красиво, ну, ясно, це Керченський мост, на це можна дивитися безконечно. І вони бачимо, що вони в човні. Вони в човні, так, поближче підібралися. Романтик, на лодочці катались, ми на лодочці катались. Ага. Так, от, це такий романтик, ну це дійсно було приємно, я пам'ятаю той день, який ми підйомо у всьому місті, ну взагалі усі. Так, далі, що у нас залишається? І а така... це, бачите, тут така чарівна така з ромашкою. Так, да. так. Така була. Ну, вона тут треба читати взагалі, да. що там написано на тій ромашці. Ну, я думаю, що хто прийде на зустріч з Лесею, це за ромашка-гадалка, да, це... побачить. І якщо от, взагалі треба слідкувати за вами і за тим, що ви видаєте кожного разу, тому що ось ці наші Зая з Котєю, вони живуть своїм таким, але разом з Україною, життям. Да. І кожного разу вони в курсі. І так треба наближати, дивитися, що там написано на тій ромашці. Ну, це все можна буде поближче роздивитися завтра, десь з часу до 3 годин я буду в торговому центрі Дафі на фудкорті, там буде, я буду з листівками і з календарями, і це буде, ну, можу відповісти на питання, які будуть. І взагалі там виставка робот, роздруковані великі плакати. Старі і нові трошки, можна подивитись там. Ну, до речі, ті найпопулярніші, там, от, наприклад, про Херсон, от з Кавуном. З Кавуном, так? Дуже, да. І, ну, багато. Насправді, про цих героїв вже складені історії, люди їх перепощують, да. люди діляться, люди собі залишають на згадку, перемальовують. Тобто, Леся, вже вони отримали надзвичайну популярність у нас, і в нашому місті, в Україні, взагалі, в цілому, цим, і в світі. Приємно. Тобто, люди діляться.
діляться вже ось цими такими класними героями. Я дуже вдячна вам, що ви кожного разу щось нове приносите. Кожного дня, можна сказати, що з'являються нові роботи. І це дуже добре, що у вас є те натхнення, що Зая і Котя такі активні. І я дуже добре ставлюся до того, що ви вже на майбутнє зробили ось такий прогноз, так би мовити. Ну, так? А там ще бурячки посію. Це чудово. Да. Так, так, так. Тобто ми вже можемо навіть побачити і той календар. Тому сподіваємося, що у Заї і Коті все буде чудово. Так, ми в це віримо і знаємо, що так і буде. А вони ж, звичайно, вони наші. Це наші українські котики-зайчик. І тому все буде добре. Лесечка, наостанок тоді від вас побажання для українців. Дуже коротко, якщо можна, бо ми вже завершуємо. Ну, я кажу, що треба триматися. Ні в коєму разі не давати собі волю там котитися і плакати, ні. Треба якось триматися і підтримувати своїх близьких. Тобто не робити чвари між один одним. Тобто, ну от залишилось зараз так, що от нас двоє. У нас двоє з чоловіком роз'їхалася саме родина. Ну, тримаємося удвох. Тримаємося, як можемо, да, у темряві. Ну, ще в нас, правда, є кішка і собака теж. Ну, от, тримаємося. Знаєте, Лесь, мені здається, що вам ще допомагають Зая і Котя. Теж, да. Це такі потужні герої, які допомагають багатьом українцям. І я вам за це дуже вдячна. І багато хто теж з мешканців нашої країни висловлюють вам величезну вдячність. Кожного разу в постах це видно. І не лише там, а взагалі це стосується усього, що є у житті цих маленьких, таких комічних, але дуже класних героїв. Зая і Котя, дякуємо вам за це. Дякуємо, що ви прийшли, що ви сьогодні з нами були, що ви дивилися нашу програму. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Бажаємо вам вдалих вихідних, звичайно, спокійних. Ми всі дбаємо про те, щоб ми залишалися у спокої, в укритті, якщо це потрібно. Звичайно ж, будемо зустрічатися на наступному тижні. Вже у понеділок, тож до побачення.